Друзі, я вас всіх вітаю в дискусійному клубі на YouTube-каналі TSN.UA. Не забудьте підписатися, щоб не пропускати наші ефіри. Ми ведемо цей запис 20 червня у Міжнародний день біженців. І сьогодні хотіли поговорити, наскільки українські біженці є не тільки прохачами притоку, соціальної допомоги, але є так само великим фінансовим внеском в економіку тих країн, де вони сьогодні опинилися. Я хочу представити наших гостей. Це традиційно Наталка Фібрік долучається до нас з Берліна, Саша Мітіна з Нідерландів. І сьогодні в нас є гість Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, експерт. Дуже дякуємо, що долучилися, тому що ви зможете сьогодні справді нам надати багато розуміння цифр, наскільки взагалі змінився світ за останні 2 роки з українськими грошима, з українськими мізками, з українським вмінням працювати, і яким чином українці зараз впливають і на економіку країн, де вони перебувають, і на українську економіку так само. А чому ми вирішили про це поговорити? Бо за статистикою, українці не лише є отримувачами соціальної допомоги, але насправді величезні гроші українські гривні з українських карток витрачаються в європейських країнах. І цифра сягає, дівчата, пам'ятаєте, ми сьогодні обговорювали неймовірної суми в мільярдах доларів щороку. Да, 2,5 мільярди, мені здається, за даними Національного банку України, скільки українських карток було там витрачено для розрахунку. Пане Василю, а скажіть, будь ласка, ви як людина, яка відстежує взагалі працевлаштування українців за кордоном багато років, скільки ми там платимо податків, наскільки у вас ситуація з вимушеною міграцією стала зовсім іншим виміром з точки зору об'єму тих грошей, які з України зараз вимиваються і йдуть в економіку інших країн? Ну, я трішки би переформатував ваше питання, бо насправді лише 2022 рік став тим роком, коли масово українці витрачали гроші зі своїх карткових рахунків саме в Європі. Чому? Ну, в першу чергу, люди виїздили з України не в пошуках роботи за кордоном, вони виїздили у пошуках прихистку. Вони намагалися опинитися якомога далі від зони бойових дій. І загалом зі всіх тих, хто покинув Україну, приблизно це відсотків 40 були жінки, 40% діти, 10-12% це були люди літнього віку, тобто 60+. І біля 8% це були чоловіки, котрі мали можливість виїхати за кордон. І зрозуміло, що багато людей очікували, що військові дії швидко закінчаться, що можна буде там в Європі просто пересидіти оцей період часу і потім повернутися назад. Люди не шукали можливостей працевлаштовуватись, люди не шукали можливостей там десь працевлаштуватися. Вони зачастую витрачали саме свої гроші. І за даними Національного банку України, у 2022 році українці витратили в Європі майже 20 мільярдів доларів. 20 мільярдів доларів, котрі пішли в дійсності на підтримку їх власних економік. Ну, зрозумійте, що якщо мова йшла про цифру приблизно в 7 мільйонів людей, котрі опинилися в Європі, ці люди кожного дня ходили до місцевих магазинів, кожного дня користувалися місцевим транспортом, люди кожного дня користувалися мобільним зв'язком і тощо. Тобто це в дійсності був достатньо серйозний поштовх для розвитку таких економік, як економіки Польщі, Чехії. Достатньо серйозний був вплив на економіку країн Балтії, Литви, Латвії, Естонії. Зрозуміло, що в Німеччині такий вплив був менший, але за 2022 рік ми поставили такий собі своєрідний рекорд – 20 мільярдів доларів. Неймовірно, пане Василю, я ще хочу уточнити і для себе, і для наших глядачів. Йдеться, от ця сума складається саме з карток українських банків. Це не те, що вивезли якийсь там кеш і ним розраховувалось. Правильно? Це те, що обліковано українською банківською системою, з карток витрачалося. Я правильно зрозуміла? Це дані Національного банку України. Можливо, Національний банк застосовує методику дзеркального відображення тих витрат, котрі відбувалися. Дзеркальне, тобто
приймаються до уваги дані національних банків тих країн, в яких перебували українці. Але загальна сума так і звучала в 20 мільярдів. І не дарма були введені в тому числі і обмеження по кількості грошей, котрі можна було знімати за кордоном, фіксувався курс і таке інше. Дійсно, Національний банк України зробив неймовірні кроки, аби втримати гривню, аби втримати нашу фінансову стабільність. І я вважаю, що це були дуже такі професійні кроки, особливо зважаючи на кількість грошей, котрі виходили з нашої країни. Тобто у 2022 році українці не були тягарем таким для європейських країн, як деякі політики намагаються про це сказати. Українці забезпечували себе самі. Ну а якщо говорити про тих, хто вже одразу пішов шукати собі роботу, і не просто шукати роботу, а легально працюючи і сплачуючи податки, то у тому самому 2022 році тільки в Польщі українці сплатили податків біля 1 мільярда євро. І це гроші, які одразу пішли у польську скарбницю, і таким чином вони наповнювали, в тому числі, пенсійний фонд Польщі, допомагаючи виплачувати виплати тим самим польським громадянам. Ми ще, до речі, повернемося до податків. Я хочу одну тему ще згадати, яка була актуальна влітку 22-го року. Саша, те, що пан Василь говорить, що перший такий інстинкт біженців, коли приїхали, то все, що було, витрачали, щоб себе якось підтримати, знайти житло. Думали, що все це короткостроково. Ніхто там особливо не думав, як заробляти, а думали, як от завжди ж у людей є якісь гроші на чорний день. І було відчуття, що 24 лютого цей чорний день настав. І от у нас є гроші на те, щоб там пережити. 2 місяці, 3 місяці, півроку, ну там рік максимум. Да? От, в тебе такі самі були відчуття? Так, і особисті були такі самі відчуття, і я бачила по людях, і досі знаю, що так. От цікаво, що ну, звучить така фраза, що типу це було лише у 22-му році. Мені, от, до речі, цікаво, чому так, бо я досі бачу офіційно у Нідерландах працює трошки більше 50% біженців, які можуть працювати, ну, тобто, розуміло, що там діти і підлітки не враховуються в цю статистику, але це не означає, що вони лише ці люди працюють. Насправді, дуже багато людей працюють віддалено, досі отримують гроші на українські картки і офіційно не працюють в Нідерландах. І зрозуміло, що цими картками продовжують розраховуватися за життя тут. Тобто ці ж гроші не осідають, вони потрібні на життя тут. В Нідерландах фактично ну, виплати, якщо, приміром, люди живуть у державних притулках, то це близько 50 євро на людину в місяць. 50 євро в Нідерландах – це один похід до супермаркету, тут дуже дорого. І зрозуміло, що ну, цих грошей не вистачає, тобто потрібна українська зарплатня. І мені от цікаво, чому змінилася статистика. Можливо, пан Василь знає, чому статистика змінилася, бо з мого того, що от я бачу в Нідерландах, вона не мала б змінитися. Так само люди отримують гроші і зарплатню на українські картки, особливо ті, хто працює у сфері IT, можуть працювати віддалено, ніхто не перереєстровувався тут, це невигідно. Давайте перед тим, як пан Василь відповість, Наталка ще щось хоче сказати. Так, мені от цікаво, Саша, те, що ти казала, що багато людей продовжують працювати віддалено на українського роботодавця і отримувати українську зарплату. А як це регулюється, власне, податково? Тому що, ну, я не думаю, що воно дуже відрізняється там від однієї країни ЄС до іншої, але, ну, в Німеччині від певного там строку, я зараз не скажу точно скільки місяців, здається, рік, але якщо ти вже живеш тут, ти резидент Німеччини, то ти повинен сплачувати податки за німецьким законодавством, байдуже, де ти ці гроші заробляєш, в Україні чи не в Україні. І якщо ти працюєш, власне, на українського роботодавця, тоді взагалі виходить дуже складна ситуація, тому що спочатку ти платиш податки в Україні, а потім ти платиш податки в Німеччині, і потім в тебе майже нічого не залишається. По ідеї, у нас є законодавство між двома країнами, де не потрібно платити і там, однак повернути податки з податкової – це, ну, в реальності дуже важко. От, і тому у мене є відчуття, що багато людей, хто працює саме на українського роботодавця, не завжди це, якби, показують, от, і, ну, можливо, десь вони там і отримують якусь соціальну допомогу, і ще додатково там вони дійсно десь заробляють і витрачають ці гроші, справді, якби тут, таким чином підтримуючи економіку. Однак, от саме, я б сказала, ця така от
непроста податкова система, тут дійсно дуже багато потрібно віддавати і соціальних виплат, і податків, коли ти йдеш офіційно працювати, вона і занижує мотивацію і українців, але й не тільки українців, але і німців так само, які, якщо у них є вибір іти на не дуже там високооплачувану роботу, або отримувати майже таку саму суму соціальної допомоги, краще виберуть соціальну допомогу. Наталко, ти знаєш, мені здається, що Німеччина в даному випадку є серйозним виключенням по Євросоюзу, і я це чула багато від кого, і в інших країнах з ситуацією, ну, тобто, зрозуміло, що там знайомі у нас же є у всіх сферах, і історії ми знаємо різні, але насправді так ретельно і прискіпливо, як Німеччина дивиться за рахунками, не дивиться жодна інша країна, і хоча де-юре у нас вже рік, мені здається, пан Василь, напевно, точніше знає за мене, але точно вже рік у нас є прозорий обмін банківською інформацією з Євросоюзом. Україна приєдналася до цієї, я не знаю, як це правильно назвати, угода чи тупак пакт, але тим не менше у нас є прозора інформація, тобто держави Євросоюзу можуть подивитися інформацію, запросити точніше інформацію в українського банка, які надходять гроші, звідки вони знаходять українця, але це все зрозуміло робиться від певних сум. Тобто, якщо теоретично в Нідерландах людина буде отримувати ці 50 євро соціальної допомоги, приміром, на місяць і при цьому працювати десь в Україні, то щоб Нідерланди у чомусь запідозрили, це має бути щось дуже серйозне. І у рядових випадках це не робиться. Так само, як в інших країнах Євросоюзу, я думаю, що так робить дуже багато людей, хоча це зрозуміло нелегально і неправильно, але ситуація та саме така, яка вона є. Пане Василю, вам, напевно, тепер є все, що прокоментувати. Ну, насправді, наші люди завжди знаходять, ну, скажімо так, лазієчки, де можна і гроші отримати, і податки не сплатити. І дійсно дуже розповсюджена ситуація в Німеччині, коли люди обирають для себе шлях працювати нелегально, або не працювати взагалі, або отримувати соціальну допомогу і на ці гроші жити. Ну, відповідно, німецький уряд це все розуміє, до речі, як розуміють і інші уряди інших країн Європи, і загальна тенденція для боротьби з такою ситуацією, я це називаю соціальне утриманство, для боротьби з цим потроху всі соціальні виплати будуть зменшуватись. Бо як би там не було, саме головне, що відбулося у березні 2022 року, коли Європа прийняла загальне рішення надавати українцям статус тимчасового захисту, це можливість без усіляких проблем виходити на ринок праці, без усіляких обмежень на рівні з місцевими мешканцями. Якщо у вас є бажання працювати, будь ласка, йдіть, працюйте. І, до речі, це є корінна відмінність від статусу біженця взагалом, бо статус біженця дає просто захист, але не дає допуск до ринку праці. У нас, громадянам, такий допуск є. І тому я вважаю, що ситуація буде потроху змінюватись, більше українців будуть виходити на ринок праці або не будуть цього робити і будуть повертатися назад в Україну, бо розмір соціальних виплат буде постійно зменшуватись. А стосовно подвійного оподаткування, ну, є угоди міждержавні, але тим не менш, кожна людина, котра живе в тій чи іншій країні більше 180, якщо не помиляюся, 3 днів, то вона отримує статус податкового резидента і вже повинна сплачувати податки в тій країні, де вона знаходиться переважно більшість календарного року. І тому в дійсності ті українці, котрі знаходяться або в Нідерландах, або в Німеччині, або в Польщі, і отримують свій якийсь доход з України на картки, і вони отримують, знаходячись на теренах цих країн, то вони повинні сплачувати податки по місцевому законодавству. Але на мій погляд, поки що на це місцева влада просто закриває очі, очікуючи, коли українці приймуть остаточне рішення або залишитися в Європі або повернутися в Україну. Однак зараз, ви знаєте, стосовно, пане Василю, ви говорили про зменшення соціальних виплат, то ця ж дискусія, вона дуже гаряча зараз у Німеччині, оскільки тут ще скоро і земельні вибори у багатьох східних федеральних землях, де багато симпатій до Росії, де звучать заклики про те, що не треба більше підтримувати Україну, витрачати гроші. Постійно, знаєте, звучить такий наратив, що ось ми їм даємо все, а своїм нічого. Отак от, що там тут бідні, нещасні німецькі там пенсіонери і взагалі німці нічого не мають, а от кудись ми там гроші витрачаємо. І зараз уже от фактично в такій
такій от політичній боротьбі звучать заклики від політиків про те, що потрібно скорочувати соціальні виплати, що українці тут не йдуть працювати, і принаймні потрібно скоротити соціальні виплати чоловікам українським призовного віку, які перебувають у Німеччині. Ця дискусія була от буквально днями на конференції міністрів внутрішніх справ, і, ну, звісно, була таким, знаєте, політичним більше моментом, щоб отримати симпатії, показати, як от вони борються за права, власне, німців. Але це правда, з одного боку, що у нас працює, скажімо так, менша частка українців, ніж працюють там у Данії, в Нідерландах там чи в Польщі. Однак, якщо порівняти, то тут зовсім різні підходи. Німеччина дійсно готова інвестувати в людей, які приїхали, і умовно люди можуть вивчити мову. Навіть не те, що вони можуть вивчити мову, їх без мови просто не приймуть на роботу. І інколи навіть це якісь, ну, знаєте, ідіотські випадки. От про айтішників ви говорили. От буквально щойно мені розказували, що тут були там українські айтішники з прекрасною там англійською, і їх не взяли на роботу через те, що у них там не було диплома якогось там B2, хоча взагалі там спілкуються якби тільки німецькою. Але я до чого хочу сказати, якби це все веду, що коли наші люди дійсно отримають певну кваліфікацію, вивчать мову, я думаю, що вони просто отримують більш кваліфіковану роботу і краще оплачувану роботу, і сплачуватимуть тоді в перспективі значно більше податків. Тобто для країни це буде набагато вигідніше, ніж умовно зараз у Данії. Да, більшість наших людей працює, але на низькооплачуваних роботах, на тимчасових роботах, і якби в перспективі це, ну, не дасть для країни такої вигоди, як це буде умовно з українськими біженцями в Німеччині. Пане Василю, а правильно я розумію, що оцей тренд, коли із-за кордону до нас багато грошей йде від українських заробітчан, що було там попередні 20 років, там теж нараховували величезні інвестиції, які заробітчані відправляли сюди, в Україну, то в 22-му році це кардинально розгорнулося на 180 градусів. І такого, щоб у нас з Європи пересилали гроші в українську економіку, навряд чи зараз це відбувається, як на вашу думку? Ну, давайте знову ж таки спиратися на дані від Національного банку України. І от останній інфляційний звіт, котрий був за квітень 2024 року, там цифри такі, що у 2021 році надіслали до України майже 14 мільярдів доларів трудові мігранти. У 2022 році ця цифра сягнула 12,5 мільярдів, а у 2023 цифра була 11,3, тобто зниження лише на 2,7 мільярда доларів. Сказати, що це кардинально змінилося, ні. А прогнози Національного банку по грошам, котрі будуть перераховуватися в Україну, потроху будуть збільшуватись, і у 2026 році вони сягнуть приблизно 12,5 мільярдів доларів. Тобто гроші заходять. Але щоб не заходити в дєбрі цифр, котрі там можуть не всім бути цікаві, саме головне, ті гроші, котрі будуть заходити в Україну, будуть залежати саме від того, де залишаться родини тих трудових мігрантів, котрі знаходяться зараз за кордоном, або після закінчення війни, чи поїдуть вони, чи будуть вони повертатися в Україну, чи навпаки люди будуть виїздити з України. І це дуже серйозне питання, на яке немає ствердженої відповіді, саме тому, що ми просто не знаємо, коли закінчаться військові дії, в яких кордонах ми будемо знаходитись, яка в нас буде економічна ситуація. І я вважаю, що тема міграції, ця тема, котра буде з нашою країною, з нашими громадянами до кінця наших днів. Я можу сказати, що Німеччина вперше відчула те, що в них кількість новонароджених менша, аніж кількість померлих, вона це відчула у 1972 році. І от майже вже 52 роки вони намагаються вирішити проблему нестачі робочих рук, нестачі населення саме шляхом залучення трудових мігрантів. І з одного боку, я повністю погоджуюсь з вашою колегою, котра говорить про політичні речі, про політичні тези, про те, що мігранти їх обирають, що українці не йдуть працювати і таке інше, але 1,250,000 українців, котрі отримали тимчасовий захист в Німеччині,
Це приблизно 400-450 тисяч. Це жінки у віці від 18 до 55 років. Тобто це величезний потенціал для того, щоб після закінчення військових дій до них поїхали їх чоловіки туди на роботу. Жінки, котрі вивчать мову, діти, котрих підуть в місцеві школи, виші і таке інше. Це ж фактично новий сплеск для розвитку економіки, бо знову ж таки ці люди будуть вивчати мову, отримувати збільшувати свою кваліфікацію, працювати на високооплачуваних должностях або там напрямах якихось і сплачувати величезні податки. Тобто все рівно це дійсно та інвестиція, за яку Німеччина, ну, прикриваючись якимись там політичними гаслами, все рівно буде триматися за наших співгромадян. І потрібно розуміти, що після закінчення війни ті країни, котрі нам зараз допомагають нашим співгромадянам, котрі опинилися в Європі, допомагають нам перемогти, стануть нашими головними не ворогами, ні, конкурентами у боротьбі за наших людей. І ця боротьба буде настільки запеклою, що всі ті кроки, котрі намагається зробити наш уряд, будуть марними. Якщо, наприклад, Німеччина просто після закінчення війни продовжить на взагалі невизначений період часу ті самі умови по працевлаштуванню, котрі існували зараз. І таким шляхом піде і Польща, і Чехія, і країни Балтії, і інші країни Європи. Бо саме головне, я хочу, щоб всі зрозуміли, за висновками науковців, в Європі нестача робочих рук, в них швидко старіше населення, в них недостатньо молоді. І їхні науковці оцінюють, що їм потрібно кожного року, я це підкреслюю, кожного року залучати біля 1 мільйона трудових мігрантів, і все це на відрізку часу до 2050 року. Інакше вони просто будуть зникати з економічної мапи світу. І це дуже серйозний виклик, в першу чергу, для майбутнього нашої країни. Пане Василю, мені прямо страшно запитати, якщо у європейців все настільки погано, яка може бути перспектива в нас? Чого ми будемо потребувати? Я вам скажу так, що насправді, ну, я завжди виходжу з того, що розповідати щось і не робити конкретні кроки для зміни ситуації, ну, це просто, як то кажуть, марна трата часу. Я зі своєю асоціацією започаткував проект «Візія 2033» – збереження та розвиток трудових ресурсів до 2032 року, на 10 років вперед. І саме головне, я бачу так, що все, що нам потрібно робити, уряду, нашим депутатам, Офісу Президента, бізнесу, суспільству, нам всім потрібно відповісти на три головних питання. Яким чином ми будемо повертати українців, котрі зараз знаходяться за кордоном? Друге питання. Яким чином ми зможемо зменшити, не зупинити, а саме зменшити обсяги трудової міграції, котра в нас розпочнеться після закінчення військових дій, після того, як відкриють кордони? І третє питання. А що ж ми повинні взагалі зробити, аби залучити до України талановитих людей, трудових мігрантів до України, бо своїми власними силами, з врахуванням демографічної катастрофи, котра в нас відбулася зараз, ми не зможемо відбудувати Україну, ми не зможемо побудувати країну, в якій захочуть жити наші діти або онуки. І це дуже серйозний виклик, з яким ми повинні вже намагатися боротися і знаходити відповіді на питання, котрі я вже озвучив, знаходити саме зараз, не чекаючи закінчення військових дій. А які, ви думаєте, країни можуть бути джерелом якраз трудових мігрантів, які захотіли би приїхати в Україну, окрім українців, які, ми сподіваємось, повернуться? Це дуже серйозне питання, на яке немає якоїсь ствердженої відповіді. Я поясню чому. Якщо раніше, ще до війни, я орієнтувався, що ми могли б залучати людей з країн Центральної Азії, котрі раніше входили до складу Радянського Союзу, тобто мова йшла про Узбекистан, Таджикистан, Киргизію і Казахстан. Ну, про Туркменію ми мовчимо. Насправді на ці країни дуже серйозно поклав око Китай. В Китаї також серйозні демографічні проблеми. В них не вистачає людей, котрі будуть працювати в сільському господарстві. Враховуючи, що сумарно в усіх країнах Центральної Азії мешкає лише 80 мільйонів людей, Китай, молодь їх просто до себе забере. Говорити про
країни там, ну, про Росію, про Білорусь, що звідти поїдуть люди, котрі не захочуть жити в умовах тоталітарізму. Ну, я на це не дуже сподіваюсь, бо суспільство і Білорусі, і Росії себе продемонструвало. І насправді, я думаю, що нам було б цікаво залучати мешканців Індії. Це країна номер один зараз за кількістю населення, в них величезна кількість молоді, вони в дійсності спілкуються англійською мовою, і я думаю, що ми могли б звідти брати людей, тому що за оцінкою Інституту демографії та досліджень якості життя, котрою очолює Елла Марлина Лібанова, вона говорить, що нам потрібно до 2050 року кожного року залучати приблизно по 300 тисяч трудових мігрантів. Інакше ми просто будемо зникати. Інакше кількість населення в нас буде зменшуватись, а зменшена кількість населення – це проблеми економіки, споживання, кому продавати, надавати ті самі послуги, продавати товари, котрі тут будуть вироблятися і таке інше. Нам потрібно над цим дуже серйозно замислюватись, але я не можу робити якісь стверджені відповіді. І саме задля того я співпрацюю з Інститутом Елли Марленівни, я залучаю представників Національної академії наук, ми разом працюємо над цим проектом, над проектом «Візія 2033». І намагаємось знайти якісь рішення, і, ну, що дуже приємно, що нас підтримують і представники Верховної Ради України, і представники Кабміну. Я думаю, що все ж таки напрацювання будуть, і ми зможемо їх реалізувати, в тому числі у вигляді конкретних законопроєктів. Дякую, пане Василю. Дівчата, у мене до вас запитання, бо от коли я от зараз слухаю про наші прогнози, про те, що може чекати українців і Україну, ми, мені здається, зараз вже перейшли в ту площину, коли ми про наших співгромадян-біженців навіть більше вже говоримо не як про біженців, а як про трудовий ресурс. Ну, таке в мене враження от з України складається. А от в тих колах, де ви спілкуєтесь, люди ще більше, ще досі почуваються біженцями, які тимчасово і які повертаються, як тільки дозволить безпекова ситуація, чи це вже люди, які фактично стали трудовими мігрантами, які думають, яким чином краще облаштувати своє життя в тих країнах, де вони опинилися? Наталка, ти чи я? Давай я почну. Насправді це залежить від того, чи зміг виїхати чоловік. Ну, тобто, дуже проста відповідь на запитання, чи досі живі стосунки в Україні. Тобто, люди, які мають живі стосунки в Україні, збираються повертатися і часто їздять. Нідерланди, знову ж таки, не Німеччина, тут не прискіпливо дивляться за переміщеннями. Особливо, якщо тут був шалений скандал, є таке місто Бреда, і там є великий центр, де живуть українці. Там, напевно, 700-800 людей, отакий порядок цифр. Тобто, для Нідерландів, для маленьких Нідерландів це великий центр, великий притулок. І от в цьому прихистку встановили камери для того, щоб відслідковувати, ну, щоб реєструвати обличчя. І був шалений скандал на всі Нідерланди, бо це була чи не єдина спроба взагалі якось рахувати людей, чи вони знаходяться в цьому прихистку чи ні. А так взагалі, особливо поза межами, тобто люди, які живуть в будинках, там на кілька родин, тут такий розповсюджений метод поселення, або ті, які живуть в родинах, взагалі такі теж досі є. За ними взагалі ніхто не слідкує, тобто є випадки, коли люди по півроку і більше знаходяться в Україні, сюди періодично приїжджають, і це теж, ну, не дуже добре для Нідерландів, вони намагаються з ним боротися, але, ну, ніяк, окрім як слідкувати за людьми, не можуть, і дуже рідко там муніципалітети, приміром, вводять систему, коли фізично лише виплати видають, і тобі треба показати штамп, що ти там не в Україні перебував, а все ж таки був у Нідерландах, але це все ж таки від муніципалітету залежить, і більше поодинокі випадки. Тобто буває таке, що люди живуть на дві країни, особливо ці, у яких сім'ї, ну, частина сім'ї чоловіча, да, залишилася в Україні. Тобто вони не сприймають себе як трудові мігранти, вони досі тут перебувають задля безпеки і сподіваються повернутися. Ті, які якимось чином там змінили життя і в Україні залишилися лише віддалені родичі, звичайно, що повертатися не збираються, і це масово. Тобто навіть ті, які говорять, що ні, все ж таки я повернуся, напевно, ну, по виразу обличчя вже видно, що людина просто соромиться сказати прямо.
Наталка, у вас Я погоджуюся так, що стосунки це дуже-дуже важливо, але я б сказала, що для тих жінок, які приїхали отакою першою хвилею, як правило, це питання вже вирішене. Тобто, або я знаю дуже багато випадків, коли верталися і верталися прямо в небезпеку, і дійсно якби ну ставили під ризик якусь безпеку своїх дітей, але ну вже треба було щось вирішувати, тому що отак от довго стосунки на відстані не працюють. І також залежить від того, наскільки змогли тут влаштуватися. Тобто, ну, є якісь професії, які там одразу почали працювати, і великий попит, і до них ходять, і власне, вже якось от все пішло, і робота пішла, і там є де жити, і все. І там, якщо ще й родина тут, і нічого сильно, там якась там сімейні зв'язки інші не тримають з Україною, то так. Навіть я багато чую, що вже от ми вирішили, все, ми якби тут лишаємося, і дійсно стараються йти працювати офіційно, щоб, власне, ну, мати якісь там потім заощадження на пенсію і так далі. А однак це вдалося не всім, і там, ну, хтось живе в дуже-дуже маленьких там містечках, хтось не може там нормально перекваліфікуватися і знайти тут. Ну, для багатьох, власне, українців, хто приїхав з України, тут це таке, знаєте, downgrade. Тобто, якщо там люди займали якісь посади, мали якийсь бізнес, щось робили, а тут їм, там, не знаю, треба або довго вчити мову і, не знаю, там, визнавати ті дипломи, що теж дуже-дуже складно, то багато хто просто от на це, так би мовити, плює і каже, ні, ну, ми їдемо назад. Тому я б єдине, що сказала, що, знаєте, оцей такий момент визначення, він для більшості вже навіть минув. Тобто більшість якось уже визначилися, або вони все ж таки тут, або вони там. Однак це не означає, що ми точно втратили там величезну кількість нації, тому що я вважаю, що все ж таки чимало українців просто от дійсно, і це я зараз говорю не чи там з пафосу якогось, з поклику серця вони захочуть поїхати, щось зробити, принаймні там, не знаю, працювати там по контракту якийсь час, це для багатьох все одно важливо. І не треба їм говорити, що ви виїхали за кордон, ви апріорі зрадники, ніколи не повертайтеся, бачимо, ти вас не хочемо, це неправильно. Треба працювати з ними як з ресурсом, це дуже важливий ресурс, навіть якщо вони тут, вони впливають багато на що. Тому я думаю, що ми будемо бачити не поодинокі випадки, коли люди приїжджають, коли діти, які тут от дітьми там в школу пішли, в садочки, я не знаю, підростуть, вони будуть їхати, бо їм важливо, що у них є ця Україна, і вони хочуть, щоб вона була, і щоб їм було куди приїжджати додому. От, ну, знаєш, і можна мені історії, коли в одній родині дуже хоче повернутися дівчина-підліток, а мама не повертає, бо є ще хлопчик-підліток, і не знаю, чи хоче хлопчик там бути чи ні, але мама хоче, щоб хлопець був там. І от дитина, ну, реально страждає через те, що мама не хоче повертатися там з певних причин, але головна причина – це хлопець. Тому підлітки, я думаю, як тільки будуть мати свій паспорт, 18-17 років, мамі скажуть велике до побачення, які дуже хочуть бути тут. Є ще один аспект, от Наталка його так зачепила, який насправді мені здається максимально важливий, тому що в Україні це була інша праця. Тобто ми все ще, от те, про що ми на початку говорили, що люди не можуть досі там підтвердити дипломи і так далі. І ну я знаю дуже багато випадків, коли тут фахівці, які в Україні працювали там вченими, ну в безлічі випадків лікарями, медсестрами і так далі, тут працюють в сферах супермаркети, сортування квітів і так далі. Тобто праця, яка не потребує якихось фахових навичок. Так, у них може бути абстрактно вища зарплатня, ніж вона була в Україні на фахових посадах, але вона абстрактно вища, тому що рівень життя тут не просто рівень зарплатні вищий, тут ще й жити дорожче. І коли це будуть люди без соціального житла, да, яке навряд чи збереже країна поза межами тимчасового захисту, то знімати тут щось не вистачить жодної зарплати плати в супермаркеті. Тому це теж треба враховувати. Тобто у України є величезна перевага, це бажання
побачити назад фахівців і ставлення до них як до фахівців. Тому це теж треба розуміти. І немає такого, що там примусом ти можеш чогось досягнути. Це теж там от в Європі, коли ти вже поживеш, ти розумієш, що от такі закиди, що зрадники там і так далі. Людина з почуття провини не буде змінювати своє життя. Людина буде змінювати своє життя з внутрішнього стимулу і з розуміння, що країна може їй дати конкурентну перевагу. Для України шалена конкурентна перевага – це фаховість роботи людей, не чорноробочих. Пане Василю, ви погоджуєтеся от цією думкою, що от дауншифтинг дуже б'є по людях, які опиняються за кордоном? І бажання того, як дівчата розповіли, після того, як дівчата розповіли зі свого досвіду, мені просто немає чого додати, бо насправді, да, в дійсності люди виїздять, котрі вимушені працювати на звичайній фізичній праці. Зрозуміло, що вони будуть думати, може повернутися назад, але тут потрібно чітко розуміти, що окрім фактору безпеки, на те, щоб людина повернулася, будуть впливати три головних фактори. Перше – це наявність житла. Друге – це наявність інфраструктури, котра допоможе нормально жити в нормальних умовах. І третє – це зрозуміла робота, і робота не як фізичний процес, а як процес, за який людина отримує гроші. І люди, котрі знаходяться в Європі, будуть просто порівнювати те, що вони мають зараз, і те, що вони будуть мати, коли вони повернуться в Україну. І ось тут з'являється питання, чи дійсно Україна після війни настільки буде швидко розвиватися, чи буде вона змінюватись, чи буде можливість людям, в котрих було взагалі знищено житло, це житло придбати. І якщо буде більше переваг, то зрозуміло, люди будуть повертатися. Але потрібно бути реалістами. Найбільш активні, найбільш цілеспрямовані люди за оці роки війни, вони вивчать мову, вони знайдуть собі роботу, і починати все спочатку в Україні вони навряд чи будуть. І повернуться, на жаль, не ті люди, котрі там боліють душою за Україну боліють душою всі українці, а повернуться ті, хто не змогли себе самореалізувати, повернуться ті, хто просто опустили руки, повернуться ті, хто розраховував в Європі просто отримувати соціальну допомогу. Ось вони повернуться. Але після закінчення війни, коли почнеться нова хвиля трудової міграції, головне, щоб ця хвиля трудової міграції не переросла в еміграцію, коли люди будуть виїздити в один кінець. А для того, щоб це не відбулося, потрібно продумувати кожен крок нашої держави, потрібно продумувати кожне слово, котре говорять наші можновладці. Потрібно, як правильно замітили дівчата, не потрібно розділяти суспільство українців, в незалежності, де вони знаходяться, вони українці. І якщо в дійсності ми разом всі будемо йти шляхом побудови вільної, відкритої України, ну тоді і українці повернуться, і іноземці до нас будуть їхати, і все в нас буде добре. Пане Василю, коли ви кажете, що можновладці мають зважувати кожне слово, в ваших очах прям читався рядок з новорічного звернення президента. Ми колись навіть присвятили цілий дискусійний клуб темі, так, як воно звучало, біженець чи громадянин. Біженець чи громадянин. Да, от мені здається, що от якраз ви це мали зважувати кожне слово, як на нього зреагувати. І це в тому числі. Друзі, дякуємо вам за таку дискусію. Я впевнена, що нас дивилося багато людей, які теж зважують для себе, що на них чекає в майбутньому, особливо, якщо вони опинилися зараз за кордоном. Тому будемо дуже вдячні, якщо ви напишете свої роздуми і чи погоджуєтесь ви з тим, що сказав пан Василь, які фактори впливатимуть на те, де людина опиниться після закінчення війни. Я дуже сподіваюся, що це ми можемо говорити після перемоги, так, треба буде зважати, якою це буде перемога. Сподіваємося, звісно, на справедливий мир. Які фактори будуть мотивувати вас жити в Україні, працювати в Україні, сплачувати податки в Україні, а які фактори, навпаки, змусять вас залишитися в тих країнах, які вам надали прихисток. Будемо вдячні за всі коментарі, залишайте їх під цим відео. Ну і не забувайте підписатися на TSN.ua і до зустрічі в наступних дискусійних клубах. Наталка Фібрік з Берліна, Олександра Мітіна, Василь Воскобойник. Дуже дякуємо за те, що долучились до нашої дискусії. Я впевнена, що до цієї теми ми ще будемо повертатися, тому будемо дуже раді бачити вас так само в нашій компанії. Дякуємо. Дякую.